Поєдинок за бронзу у вазі до 55 кілограмів. Микита Четверяков проти Івана Куксенка. Четверяков представляє Дніпропетровську область. Куксенко от зараз пішов вперед. Борець Сумщини. Хороша атака проходить. Затягнув. 4 бали здобув і намагається здобути чисту перемогу. Дуже непростій ситуації опинився Четверяков. Сергій Гаврилюк уважно стежить за діями борця Сумщини, не відпускає. Подивіться, ні, вже майже вийшов. Чи відпустить? Ні. Дуже потужний захват знайшов Куксенко. Подивіться, вже вигнувся. Ні, вийшов із складної небезпечної ситуації. Четверяков, 0-4, він поступається, але бути уважним. Зараз бере захват, але помиляється. Ну, поспішив. Розумієте, тут треба діяти вже напевно. А трохи недооцінив силу Куксенка. Четверяков ще втратив 2 бали. Сподівався зробити переворот, скоротити розрив. Рахунок став 0-6, натомість на користь Куксенка. І він впевнено працює. Подивіться, ще атака на 4 бали проходить у канані борця Сумщини. Ну от дуже сильно, дуже добре відборовся в цьому фіналі малому Іван Куксенко. І здобуває чисту технічну перемогу. І стає бронзовим призером чемпіонату України серед кадетів зеркоримської боротьби в Тернополі.